Ось, оце момент шаха. Але дивіться, да, от, що ми розуміємо? Секундочку. Ми розуміємо, що от огляд іде, яка там 64-та хвилина, момент шаха, який вийшов на заміну, вдарив невдало. А зараз вже 80-та хвилина. І наскільки, Валькірія, добрий вечір. І наскільки це пройшло часу, що тільки створили момент. Але все одно Карпати переважали, ну, не створювали моменти. Оце просто момент убойний. Ну, я розумію, що це не Єгор Хуневес. Чи не Бринін нас треба реалізовувати. Ну, а тут якраз це, якщо не помиляюсь, гол зараз буде. Погано відіграють в захисті. І це 2-1. Ну і все, так. Це 2-1.